Як треба закінчити війну? Ми говоримо про яку саме війну? Про ту, яку зараз відбувається в нас в Україні? Тільки миром. Будь-яка війна повинна закінчуватися тільки миром. Для того, щоб не гинули люди, і Україна в даному розрізі має повернути всі свої території, які окуповані російським загарбником. А яким чином, що нам треба зробити для того, щоб воно закінчилось миром? Потрібно вести відповідні, як то кажуть, відповідну стратегічну політику державну, яку має вести президент. Я думаю, разом з парламентом і взагалі в тому числі з урядом. По-перше, це має бути відповідне військове забезпечення армії, має бути відповідна підготовка військових і тому подібне, щоб всі розуміли, що Україна – це сильна і потужна країна, і ні в кого не було бажання зазіхати на нашу територіальну цілісність. Це одне з перших. Друге, я думаю, що після виборів ми повинні розуміти, для кандидатів з президентів, всіх кандидатів в президенти, ми повинні від з них запитувати, яким чином вони бачать, тому що в нас на сьогоднішній день президент є головнокомандувачем, який має приймати відповідні стратегічні рішення, і він має зараз сьогодні, будь-який кандидат в президенти, йти і говорити це одним із перших, мабуть, самим першим своїм завданням у своїй передвиборчій кампанії.